На календарі 24 серпня, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині, захід о 19 годині 47 хвилин. Тривалість дня 13 годин 47 хвилин. Місяць у стрільці, йде 11-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Роман, Фелікс. Вітаємо їх з Днем Янгола. У народі помічали, що в цей день з дерев поступово починають обсипатися листя. Взагалі ж день 24 серпня був досить страшним у свідомості селян, які вірили, що в ніч на 24 серпня по кладовищах розгулюють привиди. А тому не дивно, що за вікном можна почути свист, співи, виття і інші сторонні звуки. А ось якою буде погода 24 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно малохмарна погода. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 36%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 22 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 22-28 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 2008 році, а мінімальна – 10 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 24 серпня? Овни. Винахідливість і твереза оцінка подій дозволить впоратися з несподіваними звістками, пригодами або нестандартними ситуаціями. Дуже сприятливий час для сімейних відносин, для вступу в шлюб, позитивних змін в особистому житті. Тельці. Сприятливий день пов'язаний із засвоєнням космічної енергії, набуття любові. Девіз дня – любов, спокій і злагода. Постарайтеся більше часу провести з коханою людиною, тому що це благотворно позначиться на вас обох. Близнюки. Сприятливий день для близнюків творчих професій. Девіз дня – великодушність, спілкування і душевна рівновага. Комерсанти сьогодні можуть зіткнутися з проблемами, не виключені фінансові втрати або поява на шляху невеликих труднощів. Раки. Вас будуть переслідувати різні проблеми з оточуючими. Вони вирішаться, якщо ви будете діяти обдумано і обережно. Вам необхідно усамітнення і тимчасове відсторонення від навколишнього світу. Леви. Сприятливе розташування зірок дозволить вам блиснути своїми талантами, проте слід побоюватися обману чи наклепу таємних недоброзичливців. Не виключено, що через надмірну довірливість або деяку наївність в життєвих питаннях ви станете мішенню для злих жартів. Діви. Сприятливий день для дів творчих професій. Чоловікам-дівам слід очікувати появи на шляху невеликих труднощів. Зірки не рекомендують діяти на пролом. Терези. День покаяння, духовного осяяння, цілительства. Відкладіть намічені зустрічі і контакти на наступний тиждень. Сприятливі подорожі, фізичні навантаження, творча робота. Скорпіони. Вам необхідно усамітнення і тимчасове відсторонення від навколишнього світу. Присвятіть день спілкуванню з дітьми. Ви відчуєте себе комфортно. Взаємна прихильність і любов зігріє і заспокоїть душу. Стрільці. Несприятливий день для стрільців-комерсантів. Сьогодні вони можуть зіткнутися з проблемами. Не виключені фінансові втрати або поява на шляху серйозних труднощів, особливо якщо нові задуми ризиковані. Козероги. Сьогодні слід очікувати появи на шляху невеликих труднощів чи недоброзичливого ставлення з боку колег. Нові любовні зв'язки нічого, крім проблем і розчарувань, не принесуть. Не виключені зрада чи розчарування. Водолії. Важкий небезпечний день. Невдачі можуть переслідувати з самого ранку. Ймовірно, чоловікам-водоліям зроблять привабливу пропозицію, але не поспішайте давати згоду. Результат може бути сумнівний. Риби. День небезпечний станом напруги та перевтоми. Ділова поїздка не принесе задоволення і користі. Не виключена поява на вашому шляху безлічі дрібних неприємностей, які можуть довести вас до відчаю. Рекомендується не концентрувати свою увагу на цьому, а лягти раніше спати. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!